У Луцьку відновлюють опалювальний сезон. Це пов'язано із похолоданням, якого варто очікувати вже у найближчі дні. За прогнозами синоптиків, вже цієї ночі температура опуститься до мінус 3 градусів. Сьогодні від ранку процес триває. Ті котельні, які були роз'єднані і переведені в літній режим роботи, знову мережі цих котелень з'єднуються і відповідно переходимо в зимовий режим роботи. І впродовж сьогоднішнього, завтрашнього дня ми забезпечимо послугою усіх споживачів, починаючи з дошкільних навчальних закладів, медичних закладів та інших учбових закладів, а потім вже решту споживачів. Нагадаю, призупинили опалювальний сезон у Луцьку 23 березня, адже тоді значно потепліло. За кілька днів місту вдалося значно зекономити, адже в середньому лучани споживають до 150 тисяч кубометрів тепла в день. Тож економія буде відчутна і у платіжках споживачів.